Те, що я відразу раджу своїм студентам, коли я приходжу на першу лекцію, це читати новини різних ресурсів. Мається на увазі різних ідеологій, так? Тому що ми знаємо, що в основному всі новини мають той чи інший напрямок, часом лівий напрямок, часом правий, часом центричний. І важливо читати різні напрямки, щоб розуміти різну аргументацію, тому що істина десь завжди далеко посередині, і не все, що ми читаємо, є істинне. Ну, ніби правда, але все ж таки і є аргументація за і проти. Щоб читали також новини, якщо вони знають мови інших країн, Ізраїлю, арабських країн, так, і Аль-Джазіру, і BBC, і The Guardian читали, CNN, тобто щоб дивилися і читали різні джерела, не лише якийсь один конкретний новинний канал чи якусь платформу газету. Якщо, звичайно, люди хочуть розвиватися у сфері міжнародних відносин, то я би порекомендувала підписатися на розсилки різноманітних аналітичних центрів, які займаються певними темами, часом от Україною, наприклад, Мартенс Центр, це є аналітичний центр німецької християнської демократичної партії, Pin Policy Center, чи, ну, це в Брюсселі є дуже багато аналітичних центрів, так? Є Конрад Аденауер Штифтунг, тобто Конрад Аденауер Штифтунг також є від християнської демократичної партії Німеччини, але у них є також свої розсилки. Тобто у кожного центру, у кожного певного такого think-tank-у є свої розсилки. Важливо підписатися на різноманітні і отримувати. Що ж говорити про якісь конкретні книжки, дуже-дуже рекомендую Орвела завжди. Тому що Орвел як 1984, але навіть більше колгосп тварин. Тому що колгосп тварин – це є природа речей, це природа, це психологія людини, яка прагне влади, чи яка отримує владу, яка сьогодні без влади, а завтра з владою. І це завжди так буде. Люди повинні зрозуміти, це те, що я намагаюся показати своїм студентам, коли я часом викладаю під час якогось виборчого процесу, мене завжди питають, а за кого голосувати, за кого віддавати голос. І я ніколи не рекомендую, за кого конкретно голосувати, але я завжди говорю про те, що хто би не прийшов до влади, відразу треба починати контролювати владу, а не впадати в ейфорію. Якщо навіть ваш кандидат виграв, ви не впадаєте в ейфорію, тому що будь-яка влада розбещує. Вона розбещує тих, хто при ній, хто приходить в перші ж місяці. І не можна казати, о, мій такий кандидат, такий класний. Ні, якщо твій кандидат прийшов, ти з нього просиш відповідальність. Негайно. Ти йому кажеш, я за тебе голосував. Де? Де рішення? Де? Чому так? Тобто це відношення до влади дуже-дуже важливе, і воно виховується також через Орвела «Колгоспа тварин», тому що там, власне, він дуже гарно показав, як людина стає, чи людина, як людина при владі, стає деспотом, диктатором. Наступна книжка, яку би я порекомендувала, це «Вибір Софі». Це є книжка Уільяма Стайрона про часи нацизму. Взагалі, часи нацизму – це є такі часи, які варто вивчати, і їх вивчають і психологи, і соціологи, і історики. І це такий період в нашій історії, який показав всю весь масштаб ницості людської натури, якщо її не контролювати і якщо з неї не вимагати відповідальності. І момент в історії, не момент, чи це такий період в історії, який важливо вивчати з різних перспектив. І от ця книжка «Вибір Софії» одна з цих перспектив. Якщо ж говорити про нацизм далі, то, наприклад, з фільмів я рекомендую фільм «Піаніст». Обов'язково подивитися фільм «Піаніст». Це схоже, будуть схожі відчуття із вибором Софії, але це книжка, так, тут «Піаніст» фільм. Також я би рекомендувала книгу «Людина у пошуках змісту», «Чоловік в поисках смисла» російською мовою Віктора Франкла. Це, знову ж таки, психологія, це, знову ж таки, про концтабори.
чому я вибрала саме таку, даю саме таку підбірку, тому що вона побуджує у людині, яка читає, побуджує людське і побуджує розуміння, побуджує глибоке розуміння того, як побудований світ. Вона відкриває природу речей і сприяє формуванню і розумінню причинно-наслідкових зв'язків. І, звичайно ж, я рекомендую від себе це те, що мені допомогло у житті, коли я була доволі на низьких рівнях не тільки настрою, але і багато разів я починала життя з нуля, своє матеріальне життя з нуля. Це є подкасти, відео, мотиваційне відео Опра Вінфрі. Опра Вінфрі, Stanford University Speech 2008 року. Я включала його, напевно, собі півроку у 2008-2009 році, тому що мені треба було запустити такий в собі певний механізм, який мав би невідворотню силу, що мені треба було рухатися вперед. Бо часто ми хочемо здатися, сили немає, віри в себе немає. Всі говорять навколо, що це все не вдасться, все, що ти придумав, не те. Коли всі обставини показують тобі, що нібито ти йдеш не туди, але ти стаєш зранку і все-таки тобі хочеться іти туди, і ти розумієш, що десь всередині цей дух кричить «хочу туди», але все навколо не туди. І потрібно щось слухати, потрібно щось робити, потрібно рухатися. І це був момент, коли я от часто слухала цей спіч Опри Вінфрі, її промову до студентів, випускників 2008 року. Ось це такі основні мої поради. Вони, звичайно, не мають особливого відношення саме до того, що я викладаю, але вони, я думаю, вони допомагають людині відкривати себе і відкривати далі перспективи свого розвитку.